Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, швидко минув тиждень, і ми знову бачимось з вами. Пропонуємо вам переглянути наступний випуск передачі «Огляд релігійно-суспільних новин». Розпочинаємо! Святіший Отець очолить заключну святомесу 52-го Міжнародного Євхаристійного Конгресу в Будапешті. Після цього відвідає Словаччину. У зв'язку з цим прес-служба Святого Престолу поширила наступне повідомлення. На запрошення цивільної влади та єпископських конференцій 12 вересня Папа Франциск побуває у Будапешті з нагоди заключної святої меси 52-го Міжнародного Євхаристійного Конгресу. Опісля від 12 до 15 вересня він перебуватиме в Словаччині, відвідуючи міста Братіславу, Пряшів, Кошиці та Шащин. Програму візиту буде оприлюднено в належний час, повідомляє інформаційна служба Святого Престолу «Ватикан Ньюс». Фундація «Populorum Progressio» затвердила 132 проєкти в країнах Латинської Америки. Фундація, створена 1992 року святим Йоанном Павлом II для сприяння розвиткові у Латинській Америці, профінансує чергові проєкти в 23 країнах світу. Нещодавно відбулася зустріч адміністративної ради фундації. Рада затвердила 104 проєкти в сфері дбання про цілісний людський розвиток, а також 28 проєктів гуманітарної допомоги, що полягає в розповсюдженні продовольчих наборів. Загалом на 132 проєкти, що здійснюватимуться в 23 країнах регіону, розподілено 2 мільйони 528 тисяч 185 американських доларів. У Ватикані закінчилося дворічне розслідування справи, пов'язаної зі зловживаннями з інвестиціями під час придбання нерухомості в Лондоні. Розслідування під процесуальним керівництвом Бюро промотора справедливості Трибуналу держави міста Ватикану проводила Ватиканська жандармерія. Було вивчено велику кількість документів, вилучених в рамках слідства, і заслухано свідків. Голова трибуналу держави міста Ватикану Джузеппе Піньятоне розпорядився про виклик до суду 10 осіб. Перше слухання відбудеться 27 липня. В рамках проєкту ВОШ міжнародної програми моніторингу водопостачання в медичних закладах, до якої приєдналася також католицька церква, в одній із католицьких лікарень Танзанії постачання чистої води рятує життя людям. Про приклад втілення проєкту ділиться сестра Бібіане Бокамба зі згромадження «Дочок Милосердя», яка очолює католицький медичний центр та диспансер у Масанга, що у місті на північному заході Танзанії. Разом з місцевою громадою сестра Бокамба докладала зусиль для того, аби оновити інфраструктуру водопостачання. Тепер понад 50 тисяч людей мають доступ до чистої води. «Ми викопали криницю та придбали резервуар для збору дощової води», – зазначає черниця. Збір дощової води допомагає їм пережити посушливі літні місяці. Нещодавно відбулось паломництво медиків і хворих до санктуарію Матері Божої в Тартакові, що на Львівщині. Біля чудотворної ікони Матері Божої зцілення хворих зібралось багато паломників, серед яких медики інфекційної лікарні, психіатричної лікарні та медичної частини університету МВС, а також студенти медицини. Під час молитви на Розарії були висловлені прохання за зцілення недужих. У своїй проповіді у часі святої літургії архієпископ Мечислав Мокшицький згадав звернення святого Йоанна Павла II до хворих, у якому йдеться про те, що лікар, наслідуючи Христа, йде, щоб зцілити, іде скрізь та робить те, що можливе. Католицький медіа-центр розповідає про День спільноти для учасників формаційних реколекцій руху «Світло життя», що проходив у Бердичівському всеукраїнському санктуарії Матері Божої Святого Скапулярію. На зустріч приїхало близько 140 членів руху з Київсько-Житомирської дієцезії. Центральною частиною Дня спільноти руху «Світло життя» стала урочиста літургія, яку очолив єпископ Віталій Кривицький, ординарій Київсько-Житомирської дієцезії. У проповіді владика розповів, як потрібно протистояти лукавому, будучи у спільноті.
На закінчення святої меси для усіх учасників зустрічі відбувся почастунок. Потім була приготовлена година відповідальності та представлена театральна композиція від «Оази молоді». День спільноти організувала подружня пара Валентина та Олег Кулик. Ми завершуємо передачу. Дякуємо, що тримаєте курс на новини католицького світу. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!